10:30 у коридорі лікарні 9 офіцерів, які першими за списком отримують вакцину від COVID-19. Ці чоловіки незабаром вирушать до зони операції Об'єднаних сил. Перше щеплення робить військовий комісар Сергій Іванов. Все, пожалуйста. Дякую. Да. Полчаса подождать у нас перший. Щеплення відбувається у стаціонарному пункті, який почав роботу тиждень тому. Вакцину зберігають у холодильнику. Після відкриття ампули на етикетці пишуть відповідну дату та час. Працівники прийшли, заповнили інформовану згоду, їх оглядає лікар. Далі ми їх після того, коли вказано і лікар дає свою згоду на те, що немає протипоказів, людина може вакцинуватися. Ми запрошуємо, вони всі прийшли у нас в пункт вакцинації. Їх медичні сестри, які прийшли відповідно навчання, дводенний тренінг. Отримали відповідну кваліфікацію, проводять безпосередньо самоманіпуляцію, вводять внутрішньом'язову дельтовидну м'язу вакцину. Єдина жінка у черзі – пресофіцерка Наталія Адвент. Військовослужбовиця також записалася на щеплення. Перед процедурою лікарка розповідає про можливий побічний вплив вакцини на організм. Буде краснота і може піднятися температура. Ще така можлива реакція, тому що чуть маленький озноб. Таке враження, що ви будете, вам холодно буде. Приблизно сутки тримає така дискомфорт. Потім ще не має. Потім ще не має. Все, полчаса покажете. Хвилювання було, не буду обігати, але так як в мене мама дуже тяжко перехворіла, в мене чоловік дуже тяжко перехворів, то дивлячись на це все, я так зрозуміла, що мені треба вакцинуватися, щоб не було таких ускладнень, як зараз у моєї мами. Тому що після ковіда дуже у нас себе погано почуваю, обострилися оці гострі в неї захворювання, які вже у віці вже вона заробила. Тому я вирішила для себе, що я хочу вакцинуватися. Далі вакцинуватимуться військові з міських та районних військкоматів. Загальна кількість військовослужбовців, які зроблять щеплення, поки що невідома. Формування списків триває. Світлана Кльосова, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.